Безпека передусім. Нардепи після тривалих канікул повернулися до роботи. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук каже, останнім часом Росія посилила ще й психологічний тиск на Україну. А міжнародна ізоляція довела Кремль до того, що там навіть почали міркувати над визнанням так званих ЛНР та ДНР. Маю рецепт для наших сусідів. Я пропоную зосередитись на власних проблемах їхніх і не затьмарювати себе міфом збирання земель. Щоб мати міжнародну підтримку та визнання, варто непокоїтись перш за все про економічне благополуччя власних громадян. Все інше призведе до санкцій та решти неприємностей. Тож, аби дати відсіч агресії, Руслан Стефанчук запропонував невідкладно ухвалити постанову про звернення до ООН, Європарламенту та урядів іноземних держав щодо неприйнятності військового шантажу. Подбали й про роботу парламентарів в екстреній ситуації, аби негайно ухвалювати рішення, яких можливо вимагатиме ситуація в країні. До будь-якого розвитку подій парламент готовий. У нас є необхідне забезпечення, у нас є необхідне, скажімо так, законодавче напрацювання на будь-який можливий варіант розвитку подій. А його заступниця Олена Кондратюк закликала провести позачергове закрите зібрання з міністром оборони Олексієм Резніковим. Зберуться вже 25 січня перед основним засіданням. Нам необхідно скоординувати діяльність парламенту, уряду, президента для чіткого реагування на будь-який розвиток подій, які є зараз в Україні. Не обійшлося й без казусів. Петро Порошенко відзначився епічною обмовкою, а може просто показав усю серйозність своїх намірів. Я ще раз наголошую, ми за єдність. На словах, а не на ділі. Ми за те, щоб заспокоїти людей. Катерина Шевчук, Станіслав Романюк. Новини, 33 канал.